8 лет. Я работаю на телеканале «Надея». Ну, где-то 6-7 лет так. Да, нравится. Ну, потому что можно красиво одеться, там рассказать стихи, там в наушниках побыть чуть-чуть. А то? Каже тату, каже мама, ти награйся сірниками, випаде сірник з долонь, хаті спалахне вогонь. Ми знаходимося на території молитовного будинку в місті Черкаси. Тут церква, школа і дитячий садочок, і продакшн-студія телеканалу «Надія». Ми маємо дві кімнати. Одна кімната – це основна, де ми працюємо, де монтуємо, де знімаємо. Інша кімната – це кабінет менеджера, але він зараз слугує як склад, тому що речі і люди в одній кімнаті не поміщаються. Ми готовляємо міжпрограмний контент. Це іміджовий і доктринальний. Цей продукт, який ми знімаємо, насправді його складно виготовляти. В десятки разів часу більше потрібно для ідеї, для виготовлення продукту, чим глядач його бачить на екрані. Декілька там секунд, 3-5 секунд, особливо там перебивки, які є іміджові телеканал «Надія» з логотипом, вони займали день виготовлення, півтора дня, а йшли всього там 5-10 секунд. Это создает определенную атмосферу на телеканале, потому что я понимаю, что этот телеканал смотрят люди разных возрастов, люди с разным восприятием мира, и поэтому очень важно, чтобы, может быть, какие-то серьезные передачи где-то были немножечко, ну, скажем так, пересыпаны чем-то таким более веселым. Мне кажется, в этом есть здоровая доля чего-то такого доброго, веселого, хорошего. Вот мне хотелось эту лепту свою внести. Творчість буває різна і не завжди вона приносить користь людям. Мене надихає саме те, що ми служимо людям і Богу. Я дуже вдячна за те, що наш меседж, той, який ми хочемо сказати через ролики, може почути людина, з якою б ми ніколи в житті не поспілкувалися. Я живу в місті Кременчуге. Моє основне заняття – служитель церкви. Я пастор. У мене три общини, одна большая і дві небольших в районних центрах. Я работал здесь как волонтер. Каждый месяц я приезжал. За два дня мы рисовали 12 до 15 рисунков. Мы фактически за два года создали более 200 таких маленьких живых открыток. Чаще всего самая большая сложность для меня – это чтобы моя голова не попадала в камеру. Мне иногда нужно немножечко присмотреться к тому, что я рисую, и голова залазит. Ребятам потом приходится мучиться, чтобы как-то там ее убирать. Інколи буває, не вистачає ідеї або немає ідеї. Ми звертаємося на небо. І Бог ніколи нас не залишав без відповіді. Він завжди дарував ті ідеї, які приносили задоволення глядачу. Ти ніколи не знаєш наперед, як тобі Бог дасть оцю ідею. Окрім служіння менеджера, я ще відповідаю за розвиток клубів шукачів пригод та слідопитів в трьох областях. Якщо бути відвертим, то це нелегко. Щось так склалося, що телеканалу припадає більше часу, чим розвитку клубом слідопитів та шукачів пригод. Ми скоро поміняємо місце, тому що школа розширюється, садочок розширюється, набираються нові класи, і ми поїдемо в інше місце. Подальше наше перебування, де ми далі будемо, залежить від того, де знайдемо місце. Зараз ми ведемо переговори з церквою. Церква дала добро, це інший молитовний будинок міста Черкаси, але там потрібно добудовувати. І це нас трішечки лякає, тому що будівництво сьогодні – це дуже дорого. Тому ми про це молимось і просимо, щоб ви молилися, щоб Бог допоміг нам це побудувати. Яким чином Він це зробить? Ми не знаємо, але віримо, що Бог це зробить, і завдяки вам.
наша команда – це різні люди. Вони для мене цікаві як особистість, я з ними спілкуюся і получаю від цього насправді масу задоволення. Мені мої колеги дуже подобаються, як колеги і не тільки, як друзі. Дуже хотіла собі велосипед, але, на жаль, фінансово ще не могла потягнути. І одного разу приходжу на роботу, і мені каже наш менеджер, у мене для тебе є одна новина. Я виходжу, Bergsieger, це велосипед. І він мені дав цей велосипед на літо, щоб мав покататися, поки мене немає. Один із моментів, який, скажімо, мені подобається, здесь та хороша атмосфера. Наша команда дружня і творча. Ми намагаємося там в ліс виходити, там картоплю якусь запікати, спілкуватися, там якісь влаштовувати корпоративи. Ну, взагалі я дякую Богу за команду. Я знаю, що вони посвящені християні. Тобто, крім того, що вони професіонали свого діла, кожен із них, я уверен, воспринимає здесь роботу як служення Богу, тому що кожен із них має якесь служення. Кроме телеканала. Это не просто работа, это наша жизнь, это наше служение Богу. Кожному глядачу телеканалу «Надія» від Черкаської продакшн-студії бажаємо одного розуміння, що йому потрібен Ісус.